йде масовий збір персика. Зараз йде масовий збір персика. Ми не чекаємо, поки персик дозріє повністю. Як тільки дозріває до зйомної зрілості, ми його знімаємо, відправляємо у холодильники і вже потім йде реалізація. У Білозерському зараз активна фаза збору персиків. Як говорить Олександр Ощіпок, через весняні заморозки врожай значно нижчий за минулорічний. Весна була дуже жорстка. Весна була дуже жорстка. У час цвітіння персика були заморозки до мінус 9, мінус 11 градусів. Втім, все ж таки персик витримав. У даний час ціна персика у рамках 25-30 гривень за перший сорт і приблизно 20 гривень за другий сорт. Олександр Ощіпок додає, що це ціна гуртової закупівлі. Персики тут збирають з кінця червня і до середини вересня. Вирощують понад 20 сортів. А це агропідприємство «Енограй». Тут, за словами директора підприємства, вирощують понад 90 видів персиків. Спеціалісти переймають досвід з усього світу. Ось цей персик має назву «Платарін». Його зараз вирощують у тестовому режимі. Але вже через 2-3 роки його зможе скуштувати кожен. Платерін – це гібрид нектарину і інжиру. Ціни на персики піднялись через несприятливі погодні умови. У цьому господарстві, за словами Максима Литвиненка, було втрачено понад 40% врожаю. Приблизно у півтори рази збільшилась ціна персика. Це я про оптову ціну. В роздріб, мабуть, у 2 рази збільшилась ціна відносно минулого року. Такими є ціни на персик на ринку у Херсоні. За якість продукту можна не хвилюватися, говорить Лариса Коломієць. Представники Держпродспоживслужби постійно перевіряють фрукти. Ми контролюємо фітосанітарний стан, дивимось плоди в даному випадку на наявність шкідників, хвороб. У нас є на Херсонській області державна обласна фітосанітарна лабораторія, де проводять дослідження і видають відповідні сертифікати на продукцію. В наших підприємствах немає такої продукції, що може зашкодити здоров'ю людей або рослин. Ми це контролюємо. Вся ця продукція безпечна для людини. Наталя Рожелюк говорить, що наявність плодожерки у фруктах не знак якості. Це може вказувати лише на те, що плоди обробили від шкідників невчасно. Ми не можемо виростити ні одну продукцію сільського господарства, особливо плоди, без хімічних обробок. Тому що шкідники і хвороби розвиваються на протязі всього вегетаційного періоду. Щоб виростити такий урожай, потрібно обов'язково обробляти. Вони є для населення безпечними, тому що вони дотримуються усіх санітарних вимог і обробляються тільки дозволеними препаратами. Еріка Авдієва, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсонщина.